Не взявши до рук зброї, всі вони не беззбройні у своїй допомозі Україні. Якщо всі будуть допомагати один одному, то це буде велике коло добра. Люди, які тримають тили. Моя найбільша мотивація – це ненька Україна, яка переможе Росію. Слава Кедр – актор та автор театру «Воробушек». Він знає, як за допомогою почуття гумору допомогти сотням людей. Проходьте, пане ведучий. В кожного волонтера своя історія. Без зброї. У суботу о 17:45 на телеканалі «Дом».